Мої вітання! В кліматичній студії сьогодні працюю я, Олеся Вайнер. І вже за мить ми дізнаємось, якою буде погода в Україні цю середу. Почнемо з того, що схід сонця очікується за 7 хвилин до 5 ранку. Захід о 20:38. Порахуємо, майже 16 годин триватиме світловий день 14 липня. Але ж він вже поступово скорочується, тож треба встигнути насолодитися довгими літніми днями. А вони, до речі, доволі спекотні. Середня денна температура по країні становитиме 31. Це трохи вище, ніж минулої доби. Дощитиме тільки на півдні. Також там ймовірні грози. В інших регіонах синоптики обіцяють ясне небо та жодних опадів. Давайте більш детально розглянемо нашу мапу. У центрі у середу показники термометрів перебуватимуть у межах 19-31 градусу вище нуля. В Полтаві, Черкасах та Кропивницькому цього дня буде гарна погода. Весь час світитиме сонечко. На півдні вночі 18-22 із позначкою плюс. В день температура підійметься до відмітки 32. У Сімферополі в досвітній час пройде невеликий дощ. Зранку він посилиться, а по обіді очікується гроза. В Херсоні та Одесі без опадів. 14 липня зростаючий місяць знаходитиметься у знаку зодіаку Діва. В цей період астрологи радять будувати плани на майбутнє і приступати до нових проєктів. Але треба дуже уважно слідкувати за своїм самопочуттям. В першу місячну фазу організм накопичує сили, тому енергійності ще недостатньо, аби перевернути світ. Тож не забувайте відпочивати, а я поки продовжу про синоптичні прогнози. На заході від 19 до 30 вище нуля коливатиметься температура впродовж доби над Рівнем, Львовом та Івано-Франківськом. Весь час буде чисте небо. Опадів не віщують. На півночі затемно, термометри показуватимуть 19-21, по обіді 31-32 із плюсом. Тут, як на більшості території України, триматиметься ясна суха погода, щоправда, у Житомирі зранку ймовірно накрапатиме. На сході вночі очікується від 20 до 24 вище нуля, в день максимальна температура повітря становитиме 32 градуси. У Запоріжжі та Бердянську синоптики віщують мінливу хмарність, у Харкові буде сонячно. 14 липня в народі відзначають літні кузьминки. Це з давніх давен вважалося жіночим святом. За традицією цього дня на заході сонця дівчата збиралися та готували збірну кашу. Урізноманітнити стіл дозволялося лише овочами та фруктами. Їжі прийнято було готувати багато, щоб вистачило на частування сусідам та бідним. Також просили вибачення один одного. При цьому неважливо, відчуває людина в чомусь провину чи ні. Головне – щирість. І до погоди в інших областях східного регіону. На Луганщині за добу температура повітря коливатиметься. Від 18 до 34 вище нуля. Над Луганськом, Алчевськом та Северодонецьком весь час буде чисте безхмарне небо. Ймовірність опадів усього 2%. У Донецькій області від 18 до 22 затемно показувати термометри. По обіді стовпчики підіймуться до 33 градусів. Тут синоптики протягом усієї середи віщують ясну та суху погоду. На Дніпропетровщині так само сонячно. У Дніпрі, Павлограді та Кривому Розі хмар 14 липня ми не побачимо, а температура повітря становитиме затемна – плюс 20-21, а в день віщують 31-32. Тож буде дуже спекотно. Намагайтесь більше знаходитись у тіні. І до погоди у Києві. Столичні термометри в досвітній час показуватимуть близько 23 градусів вище нуля, по обіді 32. Ясна погода у місті триматиметься впродовж цієї доби. Вітер південний 1-2 метри на секунду. І це була вся інформація від синоптиків на середу 14 липня. У таку спеку дуже небезпечно довге перебування на сонці, тож будьте уважні до себе, більше знаходитесь в тіні. І не забувайте пити воду, бережіть себе, незабаром побачимось.